громадська організація «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок» спільно із Бродівським районним центром соціальної реабілітації постійно співпрацюють із міжнародними організаціями. Відтак, 4 травня 2018-го підписано договір про співпрацю та дійсні партнерські відносини із Всеукраїнською молодіжною організацією «АЙСЕК» в Україні. Розлогіше про це у сюжеті Романа Єльчанінова. Empower Inclusive Schools – це проект, місія якого полягає у розширенні можливостей для дітей з особливими потребами. Основною діяльністю проекту є проведення заходів для дітей з особливими потребами, робота з матеріалами та подіями, що висвітлюють проблему відсутності у суспільстві знань про цих дітей та обмін досвідом інклюзивної освіти в Україні. Наш проект є частиною молодіжної організації ISEC. В загальному ISEC займається міжнародними стажуваннями для молоді, які допомагають розвивати молоді свій лідерський потенціал завдяки організації різних проєктів. Проєкт відбувається у два етапи. Спочатку йде відбір волонтерів, які бажають взяти участь у цьому проєкті. В нашому проєкті беруть участь волонтери з Єгипту, Марокко, Китаю та інших країн світу. Перш за все, ми звертаємо велику увагу на знання англійської мови та бажання волонтера працювати у нашому проєкті. І вже другий етап, вже починається сама реалізація проєкту, яка відбувається від 4 до 6 тижнів. І волонтер має час ознайомитися з культурою нашої країни і працювати відповідно на нашому проєкті. Які саме розвиваючі ігри там відбуваються? Ну, це вже залежить від центру. Тут ми проводимо різні ігри, які допомагають діткам пристосуватися до навколишнього середовища, інтегруватися і різні ігри, які допомагають інтегруватися у гру з іншими дітками такого виду. І також волонтери проводили презентації, які розказували про культуру і історію своєї країни, які також дають великий плюс у розвиток для діток. В Україні представництва цієї організації працюють у 18 містах – Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську, Маріуполі, Тернополі, Ужгороді, Бердянську, Запоріжжі, Кривому Розі, Сумах, Чернівцях, Хмельницькому, Вінниці, Луцькому та Житомирі. Залучено до співпраці понад 1000 молодих людей. Важливо, тому що була підтримка, дітки мали можливість вивчати англійську мову, їх це зосереджувало, що, в принципі, здивувало. Ми думали, що буде мовний бар'єр, але перекладачі нам допомагали і були на волонтерських засадах. Перекладачі, особлива подяка Мердичу Владиславу, що він, попри вступ, все рівно знаходив час допомагати нам. Також хочу подякувати нашому волонтеру Марковській Анні, яка надала житло волонтерам, ознайомлювала їх із традиційною нашою кухнею, що для них було впізнавально. Ну і в роботі дівчатка дуже гарно себе показали, вони працювали на рівні з спеціалістами, що тішило, дивувало в деякій мірі. Кожен день з гарним настроєм, кожен день з позитивом. Ну, це, на принципі, все. Їм велика подяка за таке, що відбулося. Ну, і для нас це хороший міжнародний досвід. Тобто ми готові і надалі працювати з волонтерами з інших країн. Зараз плануємо звертатись в Корпус миру, щоб до нас приїхав волонтер на 2 роки і працював з нами. Одне з перших представництв ISEC в Україні було засноване у Тернополі ще 1993 року. Фундатором став Олег Луцишин. На даний момент ISEC у Тернополі завершив понад 490 міжнародних обмінів, а кількість випускників організації налічує вже більше 120 чоловік. Від імені цієї організації я хочу висловити велику подяку реабілітаційно-педагогічному центру «Струмок», його керівництву Валько Анні та секретарю Мердиж Наталі, які погодилися взяти участь в нашому проєкті, реалізувати його. Також щиру подяку висловлюю Марковській Анні, яка погодилася взяти дівчат до себе і за такий досить короткий період часу ознайомилася з українською кухнею і стала для них справжньою мамою. І також висловлюю щиру подяку Мердиж Владиславу, який перебував перекладачем протягом весь цього часу реалізації проєкту. Ми дуже вдячні. Таким чином у Броди приїхали 2 дівчини з Китаю. Більше місяця з 4 липня по 20 серпня дівчата щодня працюють з дітками на рівні з провідними спеціалістами. До речі, мовний бар'єр не став перешкодою у спілкуванні з дітьми, а навпаки, сприяв зацікавленню та зосередженню на заняттях.
Oh, I will really like this project because I like children. Here I can accompany with these children, play with them and help them. I think this week maybe I usually play together and teach them some English and like help them to draw and painting and maybe play music. Yes. And I think the center is a really, really a warm place. And the children here, they are very smart and cute. They can hug me and call my name and let me play with them. So I very like this place and this project. До речі, гості з Китаю дуже сподобалась українська кухня, Україна і наше місто. Oh yes, yes, it's a beautiful country, and I also very like Brody, Lviv. Oh, it's beautiful, and how to say? Maybe the people here are really friendly and warm-hearted, and I very like people here and meet many new friends here.